Вже не знаємо, чим здивувати своїх рідних і близьких, а чогось смачненького до чаю хочеться? Тоді цей рецепт саме для вас. Якщо у вас є кисле молоко чи кефір, готуйте, тому що все дуже-дуже просто, а виходить смачно і цікаво. Особливо люблять діти, та і я не відмовляюся посмакувати з чашечкою чаю таким смаколиком. Так, в мене скисло молоко, і я вирішила приготувати ось таку смакоту. До кислого молока або кефіру додаю соду і перемішую. Виливаю в тарілку, в якій це все буду готувати, додаю яйце, трішечки солі, цукор і все перемішую. Починаю додавати борошно. Борошно я додаю поступово, відразу все не всипаю і починаю замішувати тісто. Висипай. Дякую. Ще трошки. Все, дякую, молодець. Спершу замішувала все вінчиком, тепер руками. Тісто має бути ось таке, не липнути до рук, ніжне і м'яке. Посипаю борошном і розкачую його. Розкачую десь товщиною 1 см, не дуже тонко, але і грубо не качайте. Взяла 30 грамів вершкового масла, я підтопила, або ж воно має бути кімнатної температури. І весь пласт тіста я змащую вершковим маслом. Додаю цукор з корицею, можете перемішати, можна взяти чистий цукор, а можна і не додавати. Мені подобається додати цукру з корицею. Скручуємо рулетик, защіпаю краї. І нарізаю ось таким чином. Дуже люблю готувати такий смаколик, тому що все дуже просто і легко. Дивіться, далі я кожен шматочок вирівнюю і злегка притискаю, щоб у нас вийшли такі ніби пиріжечки. Равлики такі на вигляд. І обсмажую я все в розігрітій олії. На середньому вогні смажиться все дуже швидко. Як тільки побачили, що підзолотилися, перевертаємо. І поки обсмажується на другій стороні, подивіться, які в результаті трояндочки вийшли. Красиві і дуже смачні. Обсмажую приблизно по 3-4 хвилини з кожної сторони на середньому вогні до золотавого кольору. Я за що люблю цей рецепт? Олію не втягують взагалі. В мене майже вся олія, на якій я смажила, вся залишилася. Це саме головне. Вони виходять нежирні і дуже смачні. Знімаю на паперовий рушничок, присипаємо пудрою і можна подавати. Ось такі равлики, ось такі трояндочки в мене вийшли з звичайного кислого молока. Буквально декілька хвилин заварюємо чай і можемо насолоджуватися. Просто, швидко і недорого. Ну, я сподіваюся, що цей рецептик і вам сподобався. Якщо так, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові відеорецепти. До нових зустрічей, готуйте. Готуйте з любов'ю, нехай у вас все буде добре. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що готуєте ви з кислого молока чи кефіру. Мені дуже цікаво, що полюбляє моя аудиторія. До нових зустрічей!